Існує багато способів побороти літню спеку та задуху, але найпростіший і найзручніший з них – це вентилятори. Ця техніка мобільна, доступна за ціною та проста в обслуговуванні. Саме тому сьогодні я розповім вам про нову модельну лінійку вентиляторів Hausmark. Вентилятори Hausmark легко складаються. Для цього не потрібна ані викрутка, ані будь-які інші інструменти. Вже за декілька хвилин після розпакування техніка готова до використання. Серед новинок є як класичні підлогові моделі, так і настільна модифікація. Такий вентилятор відмінно підійде для використання в офісі. Корпус приладу виконано з нержавіючої сталі. Можна регулювати кут нахилу та швидкість обертання лопатей. Модель компактна, проте досить потужна. За допомогою цього пристрою можна налагодити ефективну циркуляцію повітря навіть у досить просторому кабінеті. Наступна модель вентилятора Hausmark – це старший брат настільного. Однак вищий він не лише за зростом, він має більшу потужність і ширший кут регулювання нахилу. Управління відбувається з допомогою класичного перемикача на корпусі вентилятора. А якщо вас геть зморила спека і не хочеться навіть вставати зі стільця, вам підійде наступна модель вентилятора від Hausmark з пультом дистанційного керування. Ці пристрої мають таймер, а також у комплекті до них ви знайдете пульт дистанційного керування. Така техніка підходить не лише для домашнього використання, вона згодиться і на літньому майданчику в кафе або в іншому громадському закладі. Особливістю моделі є функція обертання у формі вісімки. Таким чином забезпечується найкращий ефект від роботи приладу. Обирайте кліматичну техніку на нашому сайті. Ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на канал. Па-па!